Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Згадуються знову слова Шевченка. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Справді, за волю боролись, відстоювали, і хоч фізично вмирали, але воля жила, живе і буде жити не тільки в пам'яті, а в діях і вчинках людей. Історія колишня, історія сьогодення, яка твориться на наших очах. Чи ж не звідти, з минулого, у корінні нашого народу ота мужність, несхитність і бажання бачити нашу державу вільною, прекрасною, самостійною і незалежною? Як ви думаєте, правда є? Правда, Марія Олександровна. Тому продовжуємо, будь ласка. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександровною проводимо цикл передач «Козацькі джерела», в яких піднімаємо тему життя, побут, козацьких гетьманів, історичні події і все, що зв'язано з козацтвом. Але на сьогодні Україна творить свою історію. Ми знаємо, що сьогодні, знімаючи цей коротенький репортаж, проходять великі військові дії. Російська імперія, Російська Федерація напала на Україну вероломно, спідтишка, вночі, як Гітлер в 41-му році, в 4 ранку, так вони 24 лютого 22-го року напали на Україну, застосували всі види зброї, які вони мають. Вони поставили питання, щоб знищити, денацифікувати Україну. А що це значить? Щоб нас з вами, українців, тут не було, не було. Вони хочуть знищити все українське, і культуру, і мову, і носіїв тієї мови української – це український народ. Ми не можемо цього дозволити. І зараз, коли вони застосовують найсучаснішу техніку, і літаки, і кораблі, і стратегічні ракети, і що тільки не застосовують, аби стерти з лиця землі Україну. Знаємо, що на сході вже такі міста, як Бахмут. Його немає, його знищено. А там жили люди, працювали. Ми знаємо Маріуполь, який знищений, в який прийшов цей руський мір і це все знищив. Кожний день у нас звучать сирени. Маленькі діти, замість того, щоб навчатися і відпочивати, вони мусять ховатися в бомбосховища. Вони не можуть спокійно навчатися. До чого довели ці російські агресори? Наші хлопці мужно захищають. Ми переможемо. В цьому сумніву немає. Ми їх виженемо. Але стоїть питання, як у сьогоднішній час, коли проаналізували всі події, які були в час Великої Вітчизняної війни, казали, що більше такого не може повторитися. А наш тодішній, як вони себе називали, брат, брати, творять страшні події, знущаються, вбивають, катують, та з лиця землі знищують цілі села, цілі міста. Жаль, що в них більше зброї, більше населення, і вони ніяк не можуть росіянам усвідомити, що вони роблять кримінальні поступки, що вони роблять кримінал. Але крім того, що кримінал, вони душевно не можуть ніяк зрозуміти, що вони прийшли на чужу землю, що цей руський мір несе тільки розруху,
муку, смерть. На жаль, багато хлопців наших гине за нашу Україну в сьогоднішній час. Ми за них переживаємо і схиляємо перед ними голови. Марія Олександрівна, наш український народ не перемогти. Слава Богу, що світ нам помагає. Світ зрозумів, що таке руський мір і що він несе. Ми переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!